Прототип важкого ударного безпілотника, озброєного протитанковим ракетним комплексом, був представлений Сербським військово-технічним інститутом. Під час візиту президента Сербії Олександра Вучича до Національного військово-технічного інституту 9 березня було представлено низку досягнень у розробці нового озброєння, зокрема, у сфері безпілотних систем. Окрім вже відомих прототипів, був представлений також новий напрямок – важкий безпілотник, який є носієм керованих протитанкових ракет. На фото безпілотник був озброєний двома ракетами «Маджатка-2Т», випущеними на заводі в Сербії. Ці ракети є модифікацією радянських протитанкових ударних ракет «Малютка», які раніше виготовлялися в Югославії. Випущена в 2012 році ракета «Маджатка-2Т», на відміну від оригіналу, має більш сучасну напівавтоматичну систему наведення. Її бойова частина здатна пробивати броню товщиною до 800 мм. Безпілотник коптерного типу оснащений 4 гвинтами та оптичною станцією, за допомогою якої оператор, ймовірно, буде наводити ракети на ціль. Деталі щодо дальності та тривалості роботи дрона поки невідомі, але ракети, що встановлені на ньому, мають дальність польоту до 3000 метрів. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.